Хочу наголосити вам, будь ласка, 11-й слайд, що в нас є як бюджетні, так і небюджетні конкурсні пропозиції. І ось на 12-му слайді у нас є перелік конкурсних предметів, як він виглядає на нашому офіційному сайті університету. То звертаю вашу увагу на такі слова. Якщо ви в заяві зазначите, що ви претендуєте на участь у конкурсі виключно на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб, це конкурсні предмети, які зазначені в другій таблиці даного додатку, то ви не зможете користуватися правом переведення на бюджетну форму навчання, навіть за умови, якщо ви будете представником, вступником, який має пільгові категорії. Тому, будь ласка, будьте уважні при заповненні і при подачі заяв. Що стосується, теж таке дуже поширене питання серед вас, які саме сертифікати, яких років будуть прийматися під час вступної кампанії 2020 року. Тому зазначили ми на сайті, щоб ви звернули увагу, що цього року приймаються сертифікати 2017, 18, 19 і 20 років за винятком сертифікатів з іноземних мов. Тут лише можуть бути сертифікати від 18 до 20 років включно. Також дуже поширене питання серед вас – це державне замовлення. На сайті також, будь ласка, 13-й слайд, Іваночка, відобразіть. На сайті також у нас подана інформація, погоджена за Міністерством освіти. І ось теж, поки виступали колеги, було таке питання у нас в чаті, зазначено, чи зміниться кількість державних місць в зв'язку з тим, що ось така ситуація з карантином в нас в Україні. На жаль, кількість бюджетних місць, зважаючи на ситуацію в Україні, змінюватися не буде. Ті затверджені місця, які у нас є, вони і залишаються на вступну кампанію 2020 року. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, дуже теж є багато запитань з приводу пільгового вступу або так званих спеціальних умов вступу в рамках вступної кампанії 2020. На сайті ми також підготували слайд 14, будь ласка, інформацію з приводу того, які ж саме особливості вступу можуть бути для учасників бойових дій та суміжних категорій, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, також особливості вступу для осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. Якщо далі у нас будуть питання вже конкретно в розділі кожної категорії, я тоді з вашого дозволу дам відповідь і зупинуся на кожній категорії окремо. Далі, наступний, будь ласка, слайд 15 щодо вартості навчання. Станом на сьогодні на офіційному сайті університету ви можете побачити накази щодо вартості навчання 2019 року. Вартість навчання 2020 року буде розміщена на офіційному сайті після погодження з Міністерством освіти. Зазвичай попередніх років ця інформація з'являлася на початку червня. Цього року, можливо, в травні, на початку червня теж ця інформація буде, тому, будь ласка, слідкуйте і використовуйте цю інформацію.